десятиріччя від дня народження видатного скрипаля, педагога, диригента Богодара Которовича ми запросили вас на урочисту церемонію нагородження та гала-концерт за участю переможців першого міжнародного фестивалю конкурсу імені Богодара Которовича «Маестро Фест». Фестиваль-конкурс імені народного артиста України Богодара Которовича – це яскрава і насичена сторінка великого проєкту «Маестро Фест» Богодар Которович. Це масштабна акція, яка вийшла далеко за межі України, на світові терени. Проєкт заснований на родинному архіві дружини Богодара Которовича Євгенії Басалаєвої і сина Антона. Організатор – культурно-мистецький благодійний фонд «Київкласік» за підтримки Українського культурного фонду. В межах 15-го міжнародного фестивалю мистецтв «Діалоги культур» арт-директор, відома піаністка, народна артистка України, професорка, докторка філософії, лауреатка міжнародних конкурсів, володарка гран-прі «Людина року» Євгенія Басалаєва. В партнерстві проєкту «Товариство імені Фредеріка Шопена в Україні» ми щиро дякуємо усім, хто долучився до творення проєкту «Маестро Фест» Богодар Которович. Дякуємо! Цей проєкт розкрилив багатогранність постаті Богодара Антоновича. І як тут не згадати рядки нашої сучасниці Ліни Костенко? Час – сивий лірник. Він багато знає. Його послухать сходяться віки. Усе іде, але не все минає над берегами вічної ріки. До організаційного комітету надійшло і продовжує надходити багато вітань. Вітань і з-за кордону, і вітань з України. Я хочу зачитати вітання від Міністерства культури та інформаційної політики України учасникам, гостям, організаторам урочистого вечора «Маестро Фест» Богодар Которович, український Паганіні. У привітанні, зокрема, мовиться: «Сьогоднішнім проєктом ми віддаємо шану нашому співвітчизнику, чиє ім'я уособлює в собі цілу епоху історії українського скрипкового мистецтва. Творчість Богодара Которовича – це еталон високого професіоналізму у виконавському мистецтві, а його найкращі традиції продовжуються його учнями. Бажаємо всім натхнення та нових здобутків. З повагою, перший заступник міністра Ростислав Карандєєв». Також маємо вітання від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Тут, у цьому привітанні, зокрема, говориться, що кожна історична епоха народжує своїх геніїв, людей, які творять історію, які своєю діяльністю змінюють світ, закладають основи для розвитку наступних поколінь. Богодар Которович – один із геніїв музичного мистецтва. Він прославив Україну у світі. Згадати хоча б його діяльність як посла української культури.
У часи гібридних війн, дезінформації культура стає засобом оборони, запорукою безпеки нашої держави. І репутація України, її позитивне сприйняття у світі великою мірою формується завдяки творчості таких знакових постатей, як Богодар Которович. Бажаємо приємного музичного вечора усім гостям концерту. Позитивних вражень, надихаючих емоцій зичить нам міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Із вітаннями на сцену запрошується голова Наглядової ради Культурно-мистецького фонду «Київ Класік», академік Національної академії мистецтв України, доктор філологічних наук, професор Микола Жулинський. Кілька днів тому я вечором прогулювався із своїми онуками, їм по 4 роки, і показував їм на небо, де горіла полярна зірка. І один із онуків сказав: «А чого вона в небі?» Я кажу: «Там так високо вона живе. А чому на землі немає зірок?» Я тоді подумав, є на землі зірки. Цією зіркою, яка, переконаний, вічно буде горіти, є Богодар Которович. Постать унікальна і за своїм талантом, і за своєю одержимістю у творчості. Я, як зараз, здається, чую його голос, коли він телефонував із Лондону і говорив, що він хоче повернутися в Україну. У нього народився там син Євгенії Басалаєвої і Богодара Которовича. Богдан Антонович сказав, що син може тут мати громадянство Великобританії, але я хочу вернутися в Україну. І Богдар Которович повернувся з родиною в Україну, і тут почалась нова його хвиля унікального мистецького обдарування. Він створює тут камерний ансамбль «Київські солісти». І, мабуть, ми всі знаємо, який великий розголос мав цей ансамбль. Богдан Которович створив свою вже сучасну школу скрипалів. І я дивлюсь сьогодні цю програмку сьогоднішнього нашого вечора і бачу там ім'я його доньки. Безперечно талановитої, як і його батько, як і батько Мирослави Которович. Бачу там ім'я тепер уже народної артистки України Богдани Півнюк і ряд інших учнів, які вже сьогодні самі вийшли на самостійний творчий шлях. Богдан Которович для нас є і залишається справді унікальною зіркою у своєму виді мистецтва. Ми пам'ятаємо всі, що саме Богдану Которовичу було єдиному з України довірено було зіграти на скрипці знаменитого Гварнеті. І ті два концерти, які були
тут, у Києві, вони були феноменальні за своїм розголосом і звучанням. І ясна річ, ми сьогодні, хоч уже минуло стільки років з того часу, але ми повинні дякувати і Міністерству закордонних справ, і Італійському інституту культури за те сприяння, щоб ця скрипка Паганіні прибула в Україну. Богдан Которович – це справді епоха в нашому музичному, в нашій музичній культурі. І я не сумніваюся в тому, що його зірка буде горіти, тому що такі люди, як великого таланту піаністка Євгенія Басалаєва, завдяки якій ми сьогодні маємо такі справді феноменальні успіхи, маю на увазі і міжнародні фестивалі, і цей фестиваль, який присвячений пам'яті Богдана Которовича, це все твориться завдяки ентузіазму Євгенії Басалаєвій і, ясна річ, вже її сина Антона. Я щиро бажаю Євгенії Басалаєвій доброго здоров'я і успіхів, тому що, ще раз повторюю, саме завдяки їй ми сьогодні маємо таку можливість пошанувати гідну пам'ять видатного, геніального скрипаля Богдана Которовича, цієї справді національної зірки. Дякую. Починаємо вечір у тональності спогадів, у тональності світлої радості за яскраву творчість учнів Богдана Которовича, а їх у нього було за роки творчості майже 200. Програму першого відділу виконує відомий колектив «Київський камерний ансамбль «Контрасти Київ Класік». Художня керівниця, народна артистка України Євгенія Басалаєва. Будуть виконані твори, які назвемо улюбленими із репертуару незабутнього маестро. І так само у виконанні цієї музики візьмуть участь випускники Богдана Которовича різних років. По-різному їх долі склалися, але однаково щасливо, яскраво торують вони свій шлях. Отже, починаємо перший відділ вечора.
Thank you.
Сьогоднішнього вечора на головній філармонічній сцені України на честь події зібрались музиканти, які грають, працюють сьогодні в різних колективах, але кожен з них починав свій творчий шлях у першому складі Національного камерного ансамблю «Київські солісти», заснованого Богодаром Которовичем. На календарі музичної історії України 1996-1997 роки.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.